Андрій Пантелеєв – начальник рятувального відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Черкащини. За його словами, кожен виклик не схожий на попередній. Про однозначний вибір професії, курсантське життя, складні виклики та найкращий колектив рятувальника у відео прес-служби головного управління ДСНС області. Про вибір професії Андрій почав задумуватися у класі 10-11, каже, одразу вирішив стати рятувальником. У цьому його підтримали батьки і старший брат. Чогось мені ця професія дуже приглянулася, і тільки вступні екзамени були, ну і готувався тільки для вступу по цій професії. Всі, тато, мама, старший брат сказали, що благородна професія, то в принципі всі тільки забули. Курсантське життя згадує з певною ностальгією. Де ж були вірні друзі, так сказати, нова сім'я появилася. Всі ж ми жили, їли поряд, всі ж, ну, по-іншому ніяк не можна було, як кроме того, щоб здружитися і жити як брати. Рятувальне відділення, яке згодом очолив, це, за словами Андрія, не просто посилена відповідальність. Кожен виклик не схожий на якийсь попередній, просто зовсім, ну, багато різних вирішень тої чи іншої проблеми може бути, багато різних варіантів. Завдяки техніці, яка позаду мене стоїть, то варіантів з її обладнання просто купа вирішення якоїсь тої чи іншої проблеми. Назавжди запам'ятався виїзд на перший виклик. Було ДТП, якраз ДТП із потерпілими, і загиблими також. То, в принципі, тоді хвилювання були дуже великі, щоб справитися, щоб зробити все так, як потрібно. Але, в принципі, приїхали ми на той виклик і завдяки моєму відділенню хлопці досвідченіші набагато, ніж я тоді був, і справились все. І все вийшло добре. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року стало чи не найбільшим випробуванням. Спочатку якась паніка була, якась тривога. І, не зрозуміло, як себе вести просто. Ну, паніка, тривога, це було в першу чергу, але, в принципі, взяв себе тоді в руки і поїхав працювати. А якраз в мене 28 лютого день народження, то я його зустрів в підвалі в бомбосховищі в Умані. Тоді тривога була якась дуже затяжна, що ми весь час просиділи всю ніч в підвалі. А тоді була ліквідація наслідків ворожого ракетного удару по багатоповерхівці в Умані. Дуже важко було спочатку настроїтись і, в принципі, розподілились ми по своїм ділянкам і почали працювати. З кожним часом, з кожною годиною праця все більше і більше злагоджувалася. І було трошки зрозуміліше, що за чим і що потрібно було робити надалі. На одній ділянці я був старший, знизу, виходить, працював теж з інженерною технікою. І якраз, як зараз пам'ятаю, знайшли обгорене тіло мами і поряд, грубо кажучи, тулуб дитини. От тоді було, звісно, цю картину бачити просто. Якось воно відкарбувалося в пам'яті. Вдячність людей, до яких приходять на допомогу рятувальники, безцінна, каже Андрій. В тих самих ліквідаціях наслідків прильотів, на розборах завалів чи на тому подібне, дуже багато людей ходять, дякують, ті самі волонтери і якісь прохожі просто громадяни. Дякують, частенько. Тут ти розумієш, що ти робиш роботу свою правильно, так як потрібно, і допомагаєш людям. За це ти отримуєш подяку.